Привет, хола. Та-та, треба. Друзяки, привіт. Сьогодні трансляція, яку я довго очікував сам. І зараз ми з вами обговоримо такі тренди, старі тренди, які зараз у 2016 році просто вибухнули. Тренди, які допоможуть вам спалити ваш жир, набрати вашу м'язову масу і також допомогти вам зробити це набагато простіше. Ці тренди, вони є не новинка, але вони є тренди 2017 року, тому що люди якраз їх популяризовують. Ви знаєте, що індустрія фітнесу, вона виростає кожного разу вона вибухає просто. І чим раз, тим більше людей стараються займатися фітнесом, слідкувати за собою, ну, щоб не бути такими друшляками, тобто, які ходять, ледве там рухаються, дихають, задишка на кожному кроці, зробив собі каву, задихався, так? Щоб такого не було, люди хочуть жити, тобто насолоджуватись, тому індустрія фітнесу проростає. І зараз я хочу з вами поділитись двома такими стилями тренувань, які зараз тренди 2017 року. Хоча він тільки стартував, вони вже тренди, люди. Напевно, в цьому щось є, я хочу з вами обговорити всі деталі повністю. А першим тренінгом це буде в нас від. Я собі записав повністю все деталізовано, можете подивитися, підготувався, тому що має бути якісно. Першим буде від, тобто швидкі тренування, які дозволяють вам як і робити кардіонавантаження ефективними, так і силові. Другий стиль, який будемо говорити, функціональний тренінг, але його мало хто захотів почитати, точніше послухати, да, тому що багато людей, які залишали коментар під постом, де я оголошував, що буде проводитись трансляція по тій програмі чи по тій, яку ви хочете більше почути, а то люди писали, що хочуть почути про від. І це не дивно, тому що вона десь є ефективною. Але зразу хочу сказати, що ці дві програми, я не можу рекомендувати нікому. Я буду обговорювати їх тактично. Чому не можу рекомендувати? Бо там йде навантаження на серцево-судинну систему. Якщо вона в тебе просто халтурить, якщо ти на місці задихуєшся, тобі просто заборонено тренуватись по цих системах. Хто приєднюється, хто мене добре чує, напишіть, будь ласка, плюсики. Друзі, плюсики кидайте, трошки проявляйте активність. Привіт! Привіт! Віталій, привіт. Так, всім привіт. Хто приходить? Я радий вас бачити, ви прикольні, тому що ви розвиваєтесь, ви в індустрії фітнесу, тобто ви тренуєтесь, і з вами аж приємно спілкуватись, тому що ті, хто десь далекі від фітнесу, вони виходять з тих трансляцій. Якщо вам фітнес не цікавий, будь ласка, виходьте по одному. Кому цікаво, той з нами у фітнесі. А, здоров, Дімон. Ти коли до нас прийдеш з Румунії, а? Коли? Добре мене чути? Друзяки, плюсики, що ви руки ставите? Плюсик напишіть. Чути, видно, добре? Супер, бієн. Муль бієн, так? Добре. Сьогодні хочу з вами розібрати в першу чергу той тренінг, який вибрала більшість людей. Вони вибрали від-тренінг. Тобто від – це те, що ви тренуєтеся або по кардіосистемі, або по силовій системі. І там є дуже багато плюсів. Не знаєш, Дімон, ну шкода, нічого. Напишеш мені в приват, що там в тебе, як прояснилось трошки чи ні. Привіт, Лєна, привіт. Видно і чути, супер, дякую. Ну що ж, програма саме від створена десятки років тому. Десятки років тому, тому трендом вона стала у 2017 році. Я зараз поясню причину, тому що ми люди, ми хочемо що? Ми хочемо, щоб було все просто і максимально ефективно, щоб ви менше часу затратили і більше отримали результат, правильно? Так кожен хоче з нас отримати цей результат супер швидко. І зараз я з вами буду ділитися тими от десертними такими пікантними елементами цієї програми. Але я знову ж таки наголошую, не для всіх. Для тих, в кого проблеми з серцем, ви можете тільки собі нашкодити. В кого є холестерин завищений, друзяки, я про поганий холестерин. Вам теж ті програми не підуть, тому що вони випробовують ваше серце. Тобто ви, якщо будете тренуватись по цьому стилі, можете собі нашкодити. Добре мене чути. Дякую, Лена. Дякую всім, хто відгукнувся, хто поставив плюсики. Я люблю дуже активну аудиторію. Зразу видно, що ви є максимально задіяні. Дуже круто. Добре, значить так. Ви зрозуміли, якщо у вас проблеми з серцем, якщо ви сидите на місці, у вас задишка, ні в якому разі не рекомендую займатися цими тренінгами, тому що вони сильно виснажують серцево-судинну систему, і вона може не витримати. Друге, кількість наукових даних, знаєте, було проведено дуже багато досліджень. Я зараз буду деталізовувати кожні дослідження, і хочу провести один дуже важливий елемент – від тренування. Є, наприклад, багато людей, які займаються кардіо. Хто з вас займався кардіо? Напишіть плюсиком. Бігав, велосипедом займався, та, там, дуже багато рухливих вправ займався, от, там, не знаю, з тренером ви танцювали, підтанцьовували, тобто максимально задіювали дельти, грудні, спину, випади робили, квадріцепси,
біцепси, трицепси, все качали, що можна. Біцепс бедра максимально задіювали присіданнями. Напишіть мені, будь ласка, хто займався кардіо? Плюсик, молодці, плюсик, пішли плюсики, супер. Я вам хочу сказати, що ці тренування якраз дуже схожі до ваших кардіонавантажень. Що полягає в тому? Саме від тренування, моя логіка, зразу від себе скажу, це максимально стресу для організму, щоб ендокринна система, яка керує вашими гормонами, віддавала все більше і більше і більше і більше. Що таке ендокринна система? Це є в нас от такі залози, які виділяють гормони. Тобто організм наш керується гормонами. Стрес виділяється гормони, які... Стресу, правильно. Якщо стресу забагато, виділяються гормони, щоб потушити цей стрес. Що це за гормони? Наприклад, багато людей переходять на таке, знаєте, харчування. Вони харчуються чим попало, тобто вони їдять, вони підсідають на їду, щоб глушити цей гормон. Тобто ви можете керувати цією системою іззовні. Так само ваші тренування будуть допомагати вам керувати вашою системою ззовні, тільки без того, щоб ви там ожиріли, навпаки, нам привели якось це все в порядок. Що таке стрес? Для організму стрес, він є корисним, якщо він в маленьких дозах. Я не кажу вам, що ви постійно там з кимось сварились, були в стресі, бо стрес тільки руйнує ваше тіло. Ви будете тільки отримувати шкоду. Якщо ви будете давати рівномірний стрес на тренуваннях, ви будете запускати ендокринні процеси такі, що будете в шоці, наскільки ваше тіло оновлюється. І саме від тренуваннях, оце тренування, яке зараз в тренді, там є оцей стрес. Що таке стрес? Тому що ви берете і максимально швидко виконуєте певні пункти вправ. Тобто виконали. І чуть-чуть відпочили. Наприклад, ви тренуєтесь, давайте я візьму так, як мені сподобалось, так? Комбінація. Ви тренуєтесь приблизно 8-9 повторень, робите таких 3 вправи, робите потім відпочинок. Недовгий відпочинок. Наприклад, ви ці 3 підходи зробили за 30 секунд. Це супер швидко. Давайте так. 37 секунд, 40 секунд приблизно. А відпочиваєте 60. Тобто ви швидко виснажились, швидко відпочили. Швидко виснажились, швидко відпочили. Тобто за короткий проміжок часу організм отримує максимальний стрес. Тобто він просто як б'є. Сам себе, от просто ендокринна система, вона стає в такому шоці, виділяються гормони. Для чоловіків самий прикольний гормон, який, друзі, правильно, тестостерон виділяється. Якщо ви подивитесь, я дуже чітко зрозумів одну картинку, чому корисний від, саме оцей тренінг, коли ви від, та? Тому що ви подивитесь на спринтерів, які бігають дуже багато. Дуже там, точніше на спринтерів, які бігають багато, але на короткі дистанції. А подивитись на тих бігунів, які бігають марафони. Якщо ви порівняєте фото тих двох атлетів, ви сильно здивуєтесь, в того дуже гарні всі м'язи, тобто все так красиво, саме той, хто бігає на короткі дистанції. А той, хто бігає на довгі, марафонці, в них, на жаль, немає такого. Вони просто мають худе, дрищаве тіло. В них просто інші цілі, задачі. Якщо ти, наприклад, десь зараз ловив себе на думці, блін, а я ж стільки бігаю, я бігаю кілометрами, я деколи можу пробігти 5, можу пробігти 6, але одночасно ти ловиш себе на думці, я би хотів мати м'язову масу. І ти її не отримуєш, тому що ти будеш бігати багато. Я вже описував, якщо ти не дивився пост в інстаграмі, попередній на відео, де я показую кругові бігові тренування для спринтерів, тобто, щоб ти швидко бігав, ці тренування є найкориснішими, тому що вони не руйнують твої коліна, твої суглоби. По-друге, вони дають тобі максимальну можливість спалити жир, тому що йде короткий стрес, і вони дають тобі, по-третє, збереження м'язової маси, тому що довгий марафонський біг, він, на жаль, руйнує твою м'язову масу, тому що в організму, якщо закінчується глікогенове депо, а він дурачок, глікогенове депо – це як твій акумулятор в організмі. Тебе воно закінчується, або чуть-чуть спадає, воно до кінця не доходить, він починає спалювати білки, які легше розщепляються. А де білки, які можна легко розщепити в твоєму організмі? Правильно, твої м'язові тканини. Він за рахунок них біжить. Тобто ти біжиш за рахунок них. Тобто свій організм ти не обманеш, друже. Тому хитрість цього тренування, від тренування в тому, що ти маєш короткий стрес дав, відпочив. Організм починає відновлювати, перетворювати АТФ-ку в креатин. Так, привіт всім, друзі, вас тільки долучається, клас, супер, привіт. Всіх радий бачити, всі, хто в фітнесі, просто вам хвала, ви молодці, я пишаю з вами. І саме основне, що я хотів зараз наголосити, що від тренуваннях, коли ти маєш короткостроковий такий стрес, організм старає оговтатись. Тобто він максимально на цей стрес відгукується спаленням. Ну, є такі в нас АТФ-клітинки, які наповнюються, свирідна енергія. Віддає такий креатин. Креатин починає працювати, він починає максимально задіюватись.
і ти відчуваєш, ти якби відновився повністю, так? Але є маленька задишка. Як себе ловити, щоб ти правильно підібрав собі кількість повторень, так? Як тобі зробити так, щоб у тебе все було функціонально і не нашкодив здоров'ю? Врахуй важливий фактор. Якщо ти після того, як ти зробив підхід, віддихався, ось тоді ти можеш бути задоволеним. Тому що ти вже якби більш-менш можеш говорити без задишки, це говорить про те, що ти можеш йти до нового підходу. Тобто ти максимально швидко зробив, наприклад, не знаю, давайте так, на дельти активуємо сьогодні спину і присід. Ти поприсідав, зробив 9 повторень, швидко накинув на гриф на спинку і почав пропрацьовувати дельти. Ти їх пропрацьовуєш, також 8-9 підходів, як можна в домашніх умовах питатися і підказати. Можеш підказати. Зрозумів. Питання зрозумів, відповім пізніше. І далі ти, наприклад, пропрацьовуєш спинку, береш, тягу в наклоні робиш своїм грифом, так? Все, зробив. Максимально ти потратив 40 секунд, швиденько кинув той гриф, віддихуєшся. Тобто ти маєш більш-менш віддихатись, але не до кінця. Тобто ти маєш говорити, і так тобі має бути трішки важко говорити. Тобто дихання має бути більш таке агресивне. Тому що фішка в тому, що цей кислород, цей от кисень, та, який ти заборгував організму, він автоматично буде поглинатись після твого тренування, обновлюватись, буде виділятися гормон спокою, коли ти йдеш після тренування, ти відчуваєш кайф, ти реально йдеш такий, я так класно попрацював, я такий виснажений. Твій організм виділяє цей гормон для того, щоб тебе заспокоїти і почати відновлювальні процеси. Відновлювальні процеси – це що? Анаболічні, катаболічні. Тобто спочатку йде катаболічні процеси. Руйнуються ті волокна м'язеві, які не витримали твоє тренування. Ола, ола з Таїланду. Далі що відбувається? Далі на наступних, ну, кажуть дехто 3 дні, дехто каже 2 дні, але я кажу так. Є організм, і кожен організм реагує по-своєму. Проводиться анаболічний процес, синтез білка. Я думаю, це десь приблизно 2-3 день по собі відчуваю. Тоді відбувається така штука, ти в шоці, ти розумієш, що анаболічні процеси починають будувати тебе. Але до того тобі потрібно дійти, щоб були катаболічні процеси. І ці катаболічні процеси, коли ти йдеш після тренування, запускаються якраз тим гормоном спокою, ти йдеш якби в кайфі. От, не знаю, можливо, хтось колись вживав алкогольні напої, так? Я, наприклад, любив алкогольні напої, і зараз я їх максимально відключив. Тобто, щоб вживати алкогольні напої, це можливо бути конячок в цукерку. Це максимально, що я можу з'їсти. І десь от коли ти випив пиво, ти так розслабляєшся. Так само після тренування ти відчуваєш такий кайф, релакс. Це говорить те, що ти дав максимально стресу організму. І почалось виділення гормону, який тебе заспокоює, щоб запустити катаболічні процеси. Все дуже просто. Якщо в тебе такого відчуття немає, тренування до сраки. Говорю, як є. Я можу деколи бути дуже гострим, але я думаю, що хто тренується довгий час, ви мене зрозумієте. Тому що лише тільки так можна пробивати ту лінь, цей застій, який просто руйнує все, що на вашому шляху, а саме ваші мрії. Дуже важливо, я собі виписав, перевага від тренувань, які мені дуже подобається, що ви затрачаєте мало часу. Знаєте, ми з вами постійно зайняті, ми чимось зайняті, такі всі ділові, от прямо, не знаю, бізнесмени в нас, заводи, все, часу немає, так? Як в мене дуже часто люди приходять в клуб, так? Там Василь їх розглядає, бо ми там приймаємо заявку, розділяємо між тренерами, і виходить так, що люди постійно всі зайняті. Їм, не знаю, там година в залі потренуватись, ти що, там, в них там бізнес рухне. От. Тому це тренування буквально на півгодини. Ти максимально швидко себе виснажуєш з допомогою від тренування. Такого виснаження, такого стресу ефективного ти не даш жодним тренуванням. В мене є деякі хитрості саме в силових вправах, так? Я їх можу комбінувати, щоб дати трошки об'ємності м'язу. Але якщо, наприклад, використовувати від тренування для схуднення, я його задію майже постійно. Тому що це краще, ніж просто крутити велосипед 1 годину. Я зараз скажу чому, я обіцяв на початку відео розказати. Таких є 2 тести, які провели, зараз скажу вам, значить, канадські вчені і австралійські вчені провели. Вчені з 2 континентів, але наскільки там однакові результати. Тобто вони були зовсім незалежними, але вийшли одинаково. Значить так, 2 групи людей, одна займалась просто по кардіо. Так, як ви робите, бігаєте великому, там, чим ви тільки там не займаєтесь, щоб спалити той свій жир, який вас дістав на животі, коли ви дивитесь в дзеркало, аж неприємно. А другі просто брали і робили по від тренуваннях. Ті тренували 60 хвилин на кардіо, крутили, та? Ті тренувалися 30. Уявляєте, група, яка займалась просто по кардіо, вона спалила, як думаєте, в 2 рази більше калорій. Калорій в 2 рази більше було спалено. Та група, яка сіла на кардіо, та група, яка займалася на від тренуваннях, вона спалила в 2 рази менше.
Але на фініші, коли прийшов час, проміжок, який був відмічений, ці схудли в 9 разів більше, хто займався відтренуваннями, чим ті, хто на кардіо. Тобто логіка в тому, що калораж, який спалюється в людей, це не зовсім той калораж, який йде з жиру. Багато людей на кардіо палячи свої м'язи. Тому що гормони стресу, тестостерон, гормон росту виділяються в відтренуваннях і захищають оболонку твоїх м'язевих структур. От саме це тобі дає перевагу, тому що відтренування збережуть твої м'язи і допоможуть тобі що зробити? Так, отримати бажане тіло без того жиру, який накачає. Але я не хочу, щоб ти фанатів. Жир корисний, запам'ятай. Тільки його надлишок і стадії ожиріння – це вже проблема. Почув мене? Окей. А, це в мене дзвонить. Супер. Що ще вам сказати? Зараз в мене тут все занотовано, значить, ага. Ну і що я скажу тобі? Ти будеш відчувати себе більш аеробно насиченим. Тобто тебе будуть всі м'язи функціонувати, ти будеш відчувати себе максимально таким активним, та? Бо деколи після тренувань ти ходиш, якби ти стаєш, якби підкачаний, тебе якби тіло в русі, та? Але твоя активність, твоє психологічне відношення до життя, воно якось падає. Дякую за лайки, дякую за те, що ви приєднуєтесь. Ви молодці, я вас дуже сильно поважаю, тому що ви любите фітнес, любите здоров'я, це дуже круто. Просто хвала і молодці, коротше. Дивитесь, молодці. Значить так, ви починаєте робити от будь-яку вправу, та? Ви робите, наприклад, джим. Якщо будете робити силовими показниками, ви занадто сильно вплинете на об'ємність грудей, і ви не сильно вплинете на їх комбінацію, тобто рухливість, розтяжку і тому подібні функції. На жаль, це так є. А якщо ви задієте відтренування, ви зможете допомогти собі округлити м'язи. Не скажу, що ви станете суператлетом, тобто гарно виглядати, men's physique вам не грозить, чи там бікіні для дівчат. Але вони вас будуть гарно виглядати на пляжі. Ви будете мати естетичну форму, яка допоможе вам, по-перше, себе вільно почувати. По-друге, ви будете мати такі бажання більше тренуватись, тому що ви будете бачити ефект на лице, та, вау, супер, дуже корисно, дякую. Але ті, хто зараз дивляться, думають, ну, знаєш, я собі кину зараз відтренування, але я не зміню своє харчування, і в мене буде класний ефект. Ні, тому що ти можеш тільки нашкодити, якщо ти не будеш нормально харчуватись, ти тільки нашкодиш собі. А кому треба дрябле тіло, яке просто буде худе, дрищувати і не мати мотивації, енергії? Тому що їда це те, що ти є. Тобто ти з'їв, та, подивись, те, що ти їсиш, те ти є. Відповідно, така десь логіка має бути в тебе. В тебе має бути таке бажання, тобто, щоб не тільки тренуватись повід, та, але забезпечувати себе повноцінно білками, довгими вуглеводами, жирами. Та, жирами. Багато людей, о, я жири не їм, все. Краще не їсти цукор, чим не їсти м'ясні жири, чи не їсти, наприклад, рослинні жири. Це безглуздо, тому що я скільки проводив трансляції, я наголошую, жири повинні бути. Бо як буде функціонувати твоя ендокринна система? Як буде забезпечуватись транспорт гормонів по твоєму всьому організму? Як це буде відбуватись? Там потрібні ненасичені жирні кислоти. Якщо ти їх не будеш давати, ті всі тренування від, там, чи функціональні тренування, чи силові, там, чи негативні, чи позитивні, все буде до одного місця. Тому запам'ятай, без їди ти не зможеш нормально нічого функціонувати. Все. Я на цьому завершу. По відтренуваннях. Якщо є якісь питання, ви напишіть. Напишіть по відтренуваннях, що вас ще цікавить, а я заодно перейду на функціональні тренування. Тобто це друга парафія таких трендових 2017 року тренувань. Погоджуюсь, ти десь пропадаєш. А зараз як, нормальок? Чути мене? Добре, поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене чути. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо мене чути. Друзі, які плюсики, будь ласка. Чекаю ваших плюсиків. Чемпіони. Плюсики, чути. Супер. Значить, я, значить, відновився. Друзі, хто мене не чув, попробуйте перезайти в кабінет. Кому не цікавий фітнес, хто прийшов сюди просто так, також можете виходити. Тільки для фітнес-людей, для тих, хто любить своє здоров'я. Функціональний тренінг, скажу вам чесно, я до нього не сильно добре відношусь. Але для тих людей, які мають проблеми з серцево-судинною системою, для них якраз нормальний цей тренінг. Чому? Він кращий, чим від, але я також не можу рекомендувати, тому що там задіюються майже всі групи м'язів. Від тренінг, якщо ви побачили, він має короткострокове сильне навантаження, тобто максимальний стрес. І потім йде відновлення, там маленька пауза, коли ви віддихуєтесь не до повного, тобто коли у вас ще є такий
кислородна така заборгованість. А тут виходить як? Ви постійно в тонусі, постійно тренуєтесь, і це робите впродовж 40 хвилин. Якби стрес розкладається на ті 40 хвилин, але ваше дихання від того не зменшує своє навантаження. Тобто, якщо ви слабеньке серце, на жаль, я не можу вам також рекомендувати його, але він набагато кращий, якщо ви будете робити його при проблемах зі серцем, чим з від тренуваннями. Тобто від – це взагалі для тих, у кого серце, ну просто персик. Ви, наприклад, як перевірити своє серце, так? Ви сідаєте, сидите хвилину і слухаєте свою задишку. Якщо ви починаєте задихуватись в період, коли ви спокійно себе поводите, на жаль, треба піти до кардіолога і перевірити. Зрозуміло мене? Друзі, тільки-тільки от так підходимо до того розумно, тому що почати займатися спортом і руйнувати своє здоров'я – це не для нас. Правильно? Окей, дивіться. Його при проблемах зі серцем, чим з від тренуваннями. Тобто від – це взагалі для тих, у кого серце, ну просто персик. Ви, наприклад, як перевірити своє серце, так? Ви сідаєте, сидите хвилину і слухаєте свою задишку. Якщо ви починаєте задихуватись в період, коли ви спокійно себе поводите, на жаль, треба піти до кардіолога і перевірити. Зрозуміло мене? Друзі, тільки-тільки от так підходимо до того розумно, тому що почати займатися спортом і руйнувати своє здоров'я – це не для нас. Правильно? Окей. Дивіться, в чому унікальність? Унікальність цієї системи в тому, що ви за короткий проміжок часу, ну так називають короткий, бо переважно тренування людей деколи і 2 години, і 3 години, я взагалі не знаю, що там можна тренувати 3 години. Ви за короткий проміжок, 40-45 хвилин, максимально активовуєте всі групи м'язів, починаючи від дельт, закінчуючи ікроножними. Це відбувається, тобто full body, але light версія. Тобто, full body, ті, хто займається спортом, ви знаєте, тобто, беруться різні ваги, там, додаткові грифи, там, гантельки, ви з ними пропрацьовуєте, правильно? Чудово. Але тут робиться full body без додаткової ваги. Інколи можна підставити, там, м'ячі різні брати, так, піднімати. Можна брати цей гриф, як цей гриф називається? Можливо, ви бачили в залах гриф, який обмотаний такою, прорезинений такий гриф. От. Отакий гриф можна брати, щоб дати таке ускладнення, так? Я сам деколи з тим грифом працюю, якщо ви зайдете на сторінку Інстаграмі, ви подивитесь вправи, які рекомендую з тим грифом. Плюс ще що може бути? Привіт. Привіт, Інна, привіт, Леді, привіт, Лена, привіт. Всім привіт, друзі, привіт, радий вас бачити. Тому ми розуміємо з вами, що можна додавати навантаження, можна не додавати. Тобто цей тренінг є функціональним. Ви можете пропрацьовувати як і спину. Це найкраще, я думаю, для дівчат. Тому що хлопцям для того, щоб вибудувати рельєф, цей тренінг буде трішки відстійним. Ну, говорю, як є. Цей тренінг прикольно працює, коли ви, наприклад, вже все зробили, пропрацювали повністю. Там, от в мене силові тренування, я зараз тренуюсь на масонаборі. Мій дієтолог прописав, тобто, от це харчування. Тренування ми побудували з тренерами в клубі сексуальних тіл. Хто не знає, можете подивитися на сторінці наш клуб сексуальних тіл. Ми трансформовуємо тіло саме індивідуально. Тобто ми будуємо вам програми тренувань, супроводжуємо вас. І виходить так, що в мене 4 дні повністю навантажені. Я от зараз стою, мене от грудні болять, так, дельти трішки віддають. Ноги вчора пропрацьовував, щоб запустити ендокринну систему. І в мене якби на сьогодні не лишається, що тренувати. Я не можу зараз сказати, що мені там треба ікра протренувати чи ноги, бо всі м'язи були задіяні за ті 4 дні. І от зараз я буду йти в спортзал і задіювати саме функціональне тренування. Тобто я буду легенькою вагою або ж навіть дуже мінімальною робити full body. Тобто це прикольно для дівчат, які хочуть просто такі пишечки, хочуть схуднути, та? Максимально задіяти всі м'язеві волокна. А знаєте, в чому фішка? Тому що коли ти зразу задіюєш волокна всі, тобто full body, ти максимально спалюєш глікогенове депо, яке в процесі допоможе тобі пришвидшити жирозпалення. От така маленька хитрість того full body. Тобто, якщо ти додатково докидуєш вагу, це ще більший стрес. Але якщо ти тільки вникаєш, ти новачок, тобто ти входиш в фітнес, тому я рекомендую тобі без ваг. Почни функціональне тренування без ваг. Тобто, пропрацюй собі повністю, а найкраще долучися до групи. Є закриті групи, де там, наприклад, дівчинка або хлопець, тренер, він починає тобі показувати, які вправи робити, там, на дельти, на груди, розтяжки і тому подібне, на спинку, на крила. І ти тоді, коли тільки війдеш на перший, другий, третій раз, тобто тебе м'язева пам'ять буде формуватись, тобто в мозку буде рух запам'ятовуватись, тоді вже приступаєш до ваги.
Чому це робиться? Тому що багато людей, де коли приходиш, він там качає дельти, в нього там локоть задирається десь туди. Тобто він активовує трапецію, чи не коліном допомагає собі підняти ту вагу, але зато він бере двацаху на дельту, яка в нього взагалі не випухша. Ну, це дуже дивно. Тому спочатку, коли, наприклад, в клуб приходять люди, та, я їм кажу, ти спочатку береш, по тій програмі пропрацьовуєш цілий тиждень максимально мінімальною вагою. Навіть можеш присідати з пустим грифом, та? Це, ну, звучить смішно, люди деколи в залі дивляться, о, там дрищ прийшов чи новачок. Але це їхні проблеми, тому що ти прийшов ставати кращим не сьогодні. Це довгий процес, ти будеш активовувати себе постійно, ти будеш рухати вперед тільки тоді, коли ти будеш знати, як працює твоя кожна група м'язів. Тобто ти маєш локально пропрацьовувати. І саме тому я рекомендую функціональний тренінг забезпечити без додаткової ваги спочатку хоча б тиждень-другий. А тоді ти можеш додати вже собі гриф, який прорезинений, тоді ти можеш додати собі додаткові різноманітні функції, важкий м'яч, підставку, тобто це тоді активовує, і ти будеш відчувати бомбовий результат. Але цей тренінг не дає стресу, як дає стрес від тренінгу. Тому, якщо ти вже бачиш, що ти схуд, і тобі треба м'язовий корсет, тоді краще перейди до від-тренінгу. Але якщо ти вже пробував від-тренінг, тобі далась м'язова маса, але вона зараз стоїть, переходь на силовий. Це для хлопців. В принципі, я сказав все те, що обіцяв. Я виконав обіцянку, яку писав в пості, що вийду для вас трансляцію, розповім. Я так старався деталізувати. Якщо виникнуть якісь питання, ви обов'язково пишіть в дірект. Можливо, ви хочете трансформуватись до цього літа. Також пишіть, тобто ми супроводжуємо, будуємо програми для людей, не для всіх. Тобто, якщо у вас є якісь додаткові хвороби серцем, ми приймаємо людей тільки тоді, коли вони приносять нам від кардіолога, від лікаря спочатку довідку, тобто ми бачимо, яка ситуація і з чого починати. Якщо ви здорові, відчуваєте себе більш-менш прикольно, запускайтесь, записуйте до нас. У нас є тренери, у нас є дієтолог, які будують персональні програми. Я думаю, що ми зможемо вам допомогти максимально якісно. Навіть не те, що думаю, я просто впевнений, тому що в нас вже є близько 15 відгуків на Фейсбуці, і це всього ж за півроку. Подивіться, почитайте, що люди пишуть про нас. Я дуже дякую всім, що ви взагалі прийшли, що ви дивитеся, і що ви за здоровий фітнес. Тобто, бо багато людей, я дивлюсь, ну, приходжу в спортзал, і здоров'ям там не пахне. Тобто, наскільки там дивно себе можна поводити в залі, я навіть ніколи не міг додуматись. Тобто, краще почати професійно, індивідуально для себе. Ти можеш скачати в інтернеті програми, але чи це буде індивідуальна програма? От в чому питання. Тому я дякую кожному з вас за увагу. Я просто пишаюсь тому, що ви дивитесь, розвиваєтеся. Залишайтесь далі в фітнесі, будуйте своє здорове тіло. З вами був Ростислав Романів. І гарного вам дня. А я пішов в спортзал. Па-па!